18 лютого для нас завжди було великим святом. На телестудії «Рось» ми його відзначали в такому великому сімейному колі студійному. Накривали стола обов'язково. І це було якось так дуже душевно по-сімейному. Я пам'ятаю 10-річчя телестудії. І тоді на це святкування приїхав нині вже покійний голова Держтелерадіо Зиновій Кулик. І коли Зиновій подивився програму, нашу програму новин, то він сказав, що він вражений. Вражений якістю, вражений подачею, тому що це рівень був доволі крутий на той час. А чому він був крутий? Тому що працювала насправді на той момент на новинах, я не кажу, що зараз гірші новини, на той момент працювала, як на мене, мега справді крута команда. Катерина Пилипівна-Таран, головний редактор, Саша Хоменко, керівник редакції інформаційної, люди, які завжди прагнули до новацій, люди, які ці новації в життя давали цим новаціям швидко життя. І ми тоді були в такій досить вигідній ситуації, коли мови про якусь цензуру взагалі не йшлося. І рівень справді новин нас і проєктів, які ми робили, був доволі високий. Ми насправді відривалися. Відривалися в програмах, в проєктах, і це було завжди блискуче. І Ростик Барчан з його фішечками, і наші режисери, Міша Лазарєв, Сашко, Віталік, Свят, наш комп'ютерник. Велика-велика кількість хлопців, які ночами інколи не спали для того, щоб якісний продукт з'явився в ефірі. І ці роки, які я провів на телестудії, ці 7 років, які я пропрацював на телестудії «Рось», це була мега-крута школа особистого професійного росту. Це був дуже класний старт в професійному житті, який, справді, допоміг мені піднятися з кар'єрними сходами, опанувати професію на дуже високому професійному рівні. І за це я буду завжди дякувати своїх вчителів, і Сашу Хоменка, і Катерину Пилипівну Таран, уже нині покійно, царство їй небесне, і всіх своїх друзів-операторів, і Костирка, і Полинька, і Ядіна, і Тамаза Грозію. Всіх, хто залишився працювати на телестудії зараз, хто робить, попри різні труднощі, контент хороший, якісний сьогодні. Рідний Росі далі рости. Залишатися із класним внутрішнім градусом і тішити і себе, і своїх глядачів яскравими і новими проектами. Обнімаю вас.